А стосунки з коханою людиною – це завжди велика праця. Як пережити кризи в взаєминах і як їм запобігти в майбутньому? Далі у рубриці «Корисний вікенд». Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про зради і про те, чи можливо пробачити. Зрада – це, власне, те, можна сказати так, коли інша людина не виправдала наших очікувань. Так, у нас були надії на вірність, і тут ми дізнаємося, що нас зрадили. Власне, може бути і фізично, так, тобто, коли наш партнер зрадив з партнером іншої статі, або ж навіть емоційно, так, і психологічно, коли про нас говорять іншій людині погано. Наприклад, наш чоловік говорить на своїй мамі про те, яка у нього погана жінка, або ж навпаки, чи друзям. Тобто, коли у нас є відносини, і чоловік або ж дружина розповідає своїм друзям або батькам, які ми не такі, що з нами не так, замість того, щоб поговорити тет-а-тет і прояснити відносини. Зазвичай ця інформація до нас приходить після того, коли є певне відчуття, так, що десь щось не так у наших відносинах. І завжди все таємне стає явним. Ну, якщо не завжди, то дуже часто. І якщо воно стає явним, це сигнал про те, що нам є можливість вивчити певний урок, так, пройти певний досвід життя. Правильно, це найпершу чергу спокійно. Так, тобто ми можемо розуміти про те, що інша людина має право на помилку, так, і наша фізика, вона таким чином побудована, що вона йде першою за психіку. Так, спочатку фізична реакція, наш фізичний прояв, тобто прояв нашого тіла, він має першочергову реакцію, тобто бажання їсти, пити, бажання пристрасті, це першочергово. Потім іде психіка, так, тобто те наше раціональне, коли ми починаємо думати. І навіть у цей тонкий момент реакції тіла для когось це вже може бути причиною для відчуття зради. Перше – це прояснити, проговорити про свої відчуття, як є. Так? Тобто, якщо ви відчуваєте, що людина якимось чином проявляється, для вас це дивна поведінка, так? Ви говорите, зараз я відчуваю, зі мною таке відбувається і у мене є підозра. Чи правда це, чи ти розвієш мої сумніви? Якщо це правда, тоді питання, чи у вас є бажання про продовжувати відносини з цією людиною. Якщо це чиста, справжня любов, то ви знайдете точки дотику, точки порозуміння, як ви надалі не хочете. Якщо ж це з тієї історії, де кілька років можна побути разом, а потім через кілька років, можливо, я зустріну свою справжню любов, то пора просто прийти до чесності. Нічого ми абсолютно не ковтаємо, ми дозволяємо собі цей досвід прожити якісно. Що це означає? В психології є таке поняття, що коли ми бачимо прояв в своєму житті, так, тобто на фізичному плані, цей прояв десь був в нас усередині. Це можуть бути такі моменти, коли ми підсвідомо самі думали про зраду з іншою людиною, так, або дуже розповсюджене, коли ми насправді зраджуємо собі. Не з кимось, так, а зраджуємо собі, зраджуємо своїм бажанням, зраджуємо своїм таким щирим потягом, так, в цьому житті, тобто те, чого ми хочемо. Навіть саме банальне, коли ми хочемо в туалет і цього не робимо, коли ми хочемо їсти і цього не робимо, коли ми хочемо пити чи щось зробити. Якщо проявляється зрада, це дуже крутий індикатор нас. Ну і, власне, як все в нашому житті, те, що нас не влаштовує. Те, що ми бачимо зовні, воно десь в нас всередині заховано. І якщо ми себе не чуємо раз за разом, кажемо собі, ні, не зараз, колись пізніше, може потім, ай, потерплю, то, відповідно, рано чи пізно нам хтось в зовнішньому прояві в нашому житті це проявить. Скаже, ау, зверни увагу на себе, навчись себе чути, навчись себе любити, бо, ну, якщо ти себе не будеш любити, то відповідно ти не зможеш і іншого любити. Психолог допомагає якісно усвідомити причини зради, тобто де в людині ці причини ховаються, чому це проявилося у нашому житті, пройти цей досвід і вийти на рівень чистоти. Якщо ми хочемо зберегти ці відносини, то зрозуміти, як ми їх можемо покращити, як вийти на чистоту цих відносин, на рівень любові, так, на рівень такої душевної любові справжньої. У мене є клієнтки, які проходили цей досвід, і зараз у них відносини набагато ближчі, тепліші і цінніші, чим були до того.
Насправді дуже хочеться побажати, щоб таке поняття як зрада не було у вашому житті, але якщо це трапилося, знайдіть в собі силу пробачити, іти далі, щасливо жити, берегти відносини або ж іти в нові з чистим серцем, з чистою душою. Сміливо звертайтеся за допомогою до психологів та до зустрічі у вікенді на 12-му каналі.